шановні телеглядачі, ви дивитесь пост-шоу реаліті «Смачний сюрприз». У нашій студії учасники проекту. Давайте знайомитися. Так, Володимир Завіша – це наш герой, для якого готували сюрприз. А оцей таємний план – приготувати смачну вечерю – задумали пані Наталя Костюк. Разом із дітками готувала страви, зараз ми поговоримо, які саме, і наш кухар Ігор Парій. Вітаю вас, рада вас бачити в нашій студії. Доброго вечора. Доброго вечора. Насамперед хочу, щоб ви поділилися такими, знаєте, загальними враженнями від проекту. Прийшло вже трішки часу, напевно, емоції вже стихли, але цікаво, як все-таки, чи змінилося життя ваше, що залишилося після зйомок? Володимире. Ну, для мене було повною несподіванкою і приємною. Знаєте, по життю дарував подарунки, отримував, але такого смачного подарунку це було перше в житті. І головне, що його приготували діти, які ми приділяємо увагу, їх виховуємо. А чекати було від від дітей взагалі в думці не було. І це просто було щось надзвичайне, фурор. Я не можу зараз передати всі ті свої відчуття, які я відчував. Що там були прикладені дитячі ручки і все решту. І для мене, як для керівника, це було зроблено щось неймовірне. Приємні емоції залишилися. Приємні, так. Наталя, що ви скажете? Ви знаєте, я, напевно, найбільше перенесла, звідки пережила емоції, тому що в мене було надзвичайно важливе і таке секретне завдання, так, я б сказала. Тому що, по-перше, це все треба було втримати в таємниці, все оці ці нюанси, обговорити, щоб все склалося, щоб ніде себе там десь не видати. А по-друге, і дітей, відповідно, підготувати. У нас велика кількість дітей у закладі, і тому десь теж треба було дотриматися такої, знаєте, секретності, бо щоб діти десь так не розповіли, щоб десь зайвим вухом ніхто зайвого не почув, щоб нам все цей сюрприз вдався насправді. Ну, я вважаю, що вдався, тому що емоції, які, напевно, ми пережили вже після проекту, так, після завершення зйомок. Так, власне, так. І ті враження, які мали діти від оцих зйомок, це було щось чимось насправді. А пане Ігорю, ви власник закладу, у якому проходили зйомки, радо відгукнулися на таку пропозицію зробити сюрприз. Розкажіть свої враження від проекту. Ну, це в першу чергу комусь допомогти, щось зробити приємне. Ну, це дуже приємно, чесно. Це і вам приємно, так? А тут приходять діти з Наталою, ми хочемо таке зробити. Ну, що ж би ви хотіли? Шашлик. Ну, а зробити шашлик, ви розумієте, це нема питань, але я знаю, що краще ніхто не зробить. Тому ви взяли все в свої руки? Ні, ну так не можемо зробити, тому що в свій час, кілька років тому, зорганізував, що в Тернополі був поставлений світовий рекорд, найдовший шашлик в світі, 210 метрів на одному шампурі. Який, а шашлик – це ж м'ясо вертіти, м'ясо вертіти, дослівний переклад. І все ж таки воно південним народностям України належить, цей вислів. Так що це наша страва, хоч дехто це віддає, о, це не наше. Це одна із наших страв. Україна. Це шашлик. Так, звичайно, тому що Україна – це велика територія, є багато народностей, ще, можна сказати, з давніх давен, і скіфи, і склавини, і гали, і тому подібне, які населяли нас, розумієте? І всі мали якісь свої певні вподобання. Взагалі, українська культура дуже багата. І тому там можна знайти і вареники, і шашлики. От, але якраз вареники – це отака наглість 300-літньої експансії московитів над Україною. Слов'яни всі кажуть – пироги. Пироги. А печені – пиріжки, матюки, рогалики, і тому подібне. Це бабуся правильно казала в дитинстві. Так і не цурайтеся, бабусі. А то приїжджає хлопчина з Києва і «Що, де, коли?» Ти на якій мові розмовляєш? «Я із Києва, я городський, розумієте?» От в чому мене вся біда. Мене дуже тішить, що наша програма розпочалась із веселої нотки. Але щоб нам стало ще веселіше і приємніше, я пропоную переглянути анонс програми. Готові? Увага, так, готові. У нас весела, шумна сім'я. До менших дітей він має свій підхід, він може обійняти, він візьме на руки, він приголубить, він поцілує. Не дуже, як є маленькі, хочуть ласки,
але як рідна мама, виховатися цього зробити не може. Це для нього буде велика несподіванка. І ми з дітьми дуже очікуємо і дуже сподіваємось на те, що все у нас вдасться. Я радий вас бачити в себе. І, звичайно, ми постараємося максимально допомогти вам. Шашлики наші вже доходять майже до кондиції. Володимир Степанович! Ми вас вітаємо, а зараз розкажемо, з чим. Дякуємо! Ну, як ваші враження? Ну, так цікаво за собою спостерігати взагалі. Тому що теж були під час зйомок були певні хвилювання, якісь очікування. Але, ну, впевнені, що все в нас вдалося, все добре. Я скажу більше, коли я завітав одна з телебачення, я думаю, що це соціальний проєкт, показати життя дітей, як ми працюємо. Ми мусили придумати якусь історію, щоб вам не розповісти. Так, і загалом, ну, розказав про роботу, а що буде подальші, якісь дії, ні. Я був заклопотаний, мені необхідно було там займатися дитячими справами, вирішувати питання різні юридичні. Підходячи вже до обіду, я метався і був голодний. І думаю, куди ж я маю побігти, вже ж не встаю. Тут дзвінок є. Ми запрошуємо, чи можете ви під'їхати? Ми чому? А що Наталя казала? Чи можете ви під'їхати на Східний масив? Заклад рандеву? Так, я є. Ну, я перепрошую, але в нас була така історія з Володимиром Степановичем. Я йому розповідала про те, що от ми, власне, знімаємо з дітьми психологічні проблеми дітей і так далі. І нас запросили на таку невимушену зйомку не, власне, в нас там в приміщенні, а десь на якийсь інший куточок природи, щоб було так трошечки, так знаєте, розбавити так цю всю ситуацію. І я кажу, Володимир Степанович, ну ще треба коментар ваш, ну такий, ну на 5 хвилин, ну не довше. Ну, ви мусите приїхати, це вже тому що... А після робочий час, так? Вже завершили? Ну так, під кінець робочого дня. Так, це був обід. Обід. Це після обідній час обід. Був, так. Тому що Володимир Степанович потім мені тихенько признався, що він планував, він поряд живе цього ресторану, рандеву, і він собі так вирішив, що, можливо, він заскочить додому на обід, а потім прийде до нас. Я кажу, ні, Володимир Степанович, це погана ідея, терміново до нас. Тобто, ви готували, ну, не... все-таки так, розумієте, не буде цього сюрпризу. Прийде чоловік, дома пообідав. Так, це ж не буде цього враження. Ми ще повернемося до фінальної сцени, які у вас були емоції, які хвилювання, що говорили діти. Насамперед, хочу, щоб ви ще трішки розповіли про заклад, в якому працює. Ви керівник Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, так? Вони брали участь у зйомках. Розкажіть, чим саме займається центр? Ну, це заклад соціального захисту, створений для тимчасового перебування дітей віком від 3 до 18 років, які опинилися в складних життєвих обставинах. Різні ситуації, але загалом це... Діти, батьки яких не виконують батьківських обов'язків, і для порятунку цих дітей їх направляють в наш заклад, а соціальні служби, правоохоронні органи працюють цими батьками на місцях. Ну і хочу сказати, що протягом цього року тільки вже з початку року усиновлено 5 дітей з нашого закладу. Багато дітей влаштовано в прийомні сім'ї, під опіку. І загалом держава, створивши такий заклад, який захищає дітей. Досить складно працювати з дітками, тому що діти все-таки хочуть проживати в рідних сім'ях, але не завжди це можливо. Вони, коли потрапляють до нас, бувають сльози на очах, тому що їх вилучають з сімей. Це складно пережити дитині, а нам треба створити умови, щоб дитина забула за всі свої попередні турботи і почала жити щасливим життям. Усміхалася, гралася і так далі. Ну, я думаю, що нам це вдається. Наталю, як ви знаходите підхід до дітей, щоб менш травматичний був цей перехід вилучення із сім'ї? Знаєте, напевно, нашим головним завданням є, от правильно ви підмітили, що це менше був травматичний перехід, тому що вони справді приходять з таких сімей, де вони іноді дивуються, тому що є дорослі люди, не мають таких життєвих історій і такого негативного життєвого досвіду, як мають декотрі із наших дітей. І насправді їм важко, буває в нас досить важко. Ми не можемо до дітей усіх відноситися як на загал, тому що кожна дитина в нас, ну, по-перше, від 3 до 18,
15 років. У нас дуже різновікові група, різновікова. Вони мусять комунікувати між собою також. Так, і це надзвичайно важливе завдання і для мене, як психолога, і для наших вихователів, і взагалі, напевно, для всіх працівників нашого центру, тому що ми є як одна така, знаєте, велика сім'я, яка з однієї сім'ї рідної, біологічної вилучили, до нас помістили. І, напевно, найголовніше – це їм дати оцю любов, оцю опіку, оцю, знаєте, турботу про них. Це найголовніше. Тоді, коли вже діти, вони починають певний період адаптації, вони довіряють нам, вони йдуть на контакт, і вже тоді, можливо, десь із дитиною працювати і витягувати оті ці потаємні, такі, знаєте, їхні болі, їхні жалі, які в них закладаються в їхніх сердечках, і тоді ми вже можемо з дітьми насправді працювати. Найти контакти, важко, так, важко, витягнути з цього так, стану, який вони так, мають. Важко, знаєте, працювати от, з великою кількістю дітей, тому що в кожної дитини, повірте, ситуація одна з одної абсолютно неподібна. Тобто це тільки індивідуальний підхід? Так, в основному так. Ігорю Степановичу, ви власник не одного закладу, та й взагалі маєте і онучку, так? І в мене вже двоє внуків, і онучка, і внук. Як ви знаходите підхід до дітей? Чи можна дитину якось зацікавити стравами, кухнею? Розкажіть звичайно, нам секрети. По-перше, ви розумієте, придумують для дітей різні речі. Там пластилін, ще щось, вже різні пластиліни. А в мене внук з задоволенням приходить на кухню, і його дівчата мої раді бачити. Йому там якийсь фартушок там дадуть. Він зразу навіть приходить, він зразу крісло тягне до стола, але біжить руки мити, там хай не достає, йому допомагають, то все це. І фартушок, і йому тісто, і пироги ліпити. Оце. Але це для чоловік. І це йому це тактильні відчуття, розумієте, для дитини. Це розвиток дитини. І вона, дитина тоді у роботі себе бачить, розумієте? Не тільки в смартфоні, не в якихось там войнушках чи там ще щось і тому подібне, а має бути соціум. І заодно щось розвивається робити. Моторика руки, дрібна моторика руки. Безперечно, так, і це дуже добре, але знає, що до чого, як робиться тісто, що з ним робити, що там має бути наповнення, чи це м'ясо, чи це картопля, чи там сир, чи ще щось, як його загорнути, там десь щось вдалося, не вдалося, але не в тому, суть в тому, що він старається це робити. Приготувати. Внучка трошки старша, то вона вже собі там гарячі канапки робить. Навіть приходить до нас і там вона зразу хліб, там сир, що там є моцарела, от добре, пасує. Зразу я раз. У вашому закладі також є дуже гарний дитячий куточок. Це теж немало важливо, тому що приходять батьки з дітьми. Ні, воно влаштовується десь під різні відвідування, під різні компанії і тому подібне. Тому що, розумієте, немає такого, щоб була класика, от тільки так і тому подібне. Ну, все це обговорюється, тому що люди святкують різні вечори, там різні сімейні свята, різна кількість гостей, різного складу, і різні дітки. І можуть додатково там кудись щось дообладнуватись, приносити свої куточки. Бо зараз є такі, що й додаткові послуги надаються. Все це може бути, або хтось має там знайомих, там вони мають якісь такі свої там таку надають цікаві послуги. Десь там якогось клоуна, там якогось медведика запрошують, там ще щось, якісь ігри. Ну це все нормально, тому що це не тільки споживання їжі. Це звичайно, але крім того, що й має бути і інші речі, що це має бути щось така святкова атмосфера. Святкова, і навіть щось таке трошки домом, щоб було відчувалося. Оскільки ми заговорили про дітей, пропоную переглянути відео. Наталя розповідала, як саме дітки ставляться до Володимира Степановича, що вони говорять про вас. Увага! Власне, оці діти, вони справді часто підходять до Володимира Степановича і на вулиці. В них немає якогось страху, боязні зайти до нього у кабінет. Це завжди відчинені двері, де він з радістю вислухає їх.
як правило, він допомагає їм. І збоку, коли спостерігати за їхньою розмовою, без прибільшення можна сказати, що відчувається такий, знаєте, десь ледь помітний емоційний зв'язок, як дітей і батька. Це прикро зі сторони їхніх батьків, але це тішить те, що діти в його обличчі побачили цю людину, яка справді може бути для них прикладом, яка вагома для них, дає мудру пораду їм. Володимир Степанович, він мені тато замінює. В кінці відео дівчинка сказала, що ви замінюєте її тата. Що вона мала на увазі, як ви думаєте? Ну, особливо дівчата завжди хочуть батька. І не тільки, як будемо казати, те, що я їх організую, їх харчування, і проживання, і все решту, але простого спілкування. І завжди вони чекають поради, як їм поступити, як невимушеної, часом її в розмові. Ну, треба приділити кожній дитині, особливо, які вже віку від 12 чи навіть від 10, декілька, ну не декілька хвилин, 10-15 є порозмовляти з кожною дитиною. Вона хоче поділитися своїми здобутками і необхідні дітям поради, як поступити, чи ти правильно поступила, чи ні. І зазвичай навіть в наших сім'ях батьки не приділяють цієї уваги, бо рахує, що тільки коли матеріальне забезпечення вже повне, і це основна, як кажуть, вимога для батька, для який утримує сім'ю, не вистачає часу. А це основна помилка батьків, що не приділяють уваги і не розмовляють з дітьми. Ну, а задіяна це... розмова може багато чого вирішити і допомогти дитині. Так, і її у поведінці старшими, ну, виникають завжди між дітьми конфлікти. І треба з ними, ну, як... є якийсь підхід до старших і молодших? Ми тебе трішки говорили про це. Так, є, ну, починаємо, як є з молодших, вони завжди хочуть як є, сісти на коліно, щоб їх погладити по головці, угостити солодощами. І коли вони між собою сваряться, десь щось не можуть поділити, розвести їх так, щоб ніхто не був в обіді. І тоді вони вже, коли десь станеться між ними конфлікт, вони завжди звертаються до мене, щоб я знайшов правду між ними і їх мирно розвів. Як старішина, так, суддя такий. Так, це досить складно. Знаєте, є, коли дитина звертається, як є менша, за допомогою, вона чекає прямого захисту і щоб покарати ту, яка є там, обідала її. Ну, деколи необхідно поставити, десь є, хто був неправий, але завжди, щоб діти між собою з миром розійшлися, щоб цей конфлікт зник. Старшими набагато складніше. Тому що треба якось жорсткіше говорити, чи як знайти, ну, буває, підхід? Ну, завжди, щоб вони відчували, дітям не можна старшим брехати. У спілкуванні, як коли щось пообіцяв, необхідно виконати. І крім того, старшим необхідно, щоб вони відчували її постійну правильну пораду. Що ти зроби так, ти був неправий, і пояснювати їм їхні вчинки, що вони не так зробили, і як треба робити. Але цього необхідно дотримуватися постійно і не опускати жодного моменту, коли десь її не звертати уваги. А розберіться самі, а вирішіть самі. Втратиться авторитет і довіра. Так, да, ну, навіть є, так. Ну, це досить складно. Ви розумієте, є, коли є багато робочих питань, але коли щось виникає, якийсь конфлікт чи необхідно дитині вже, то треба залишити все і дати пораду, ласку дитині, а потім вже вирішувати інші справи. Пане Ігорю, чи складно взагалі працювати з дітьми на кухні? Тому що це є відповідальна справа. Там і ножі гострі, і треба і температура, щось може кипіти, щось може там газ. Чи взагалі можна допускати дітей до такого діла? Ну, звичайно, по правилах не можна. То для того ми зробили цей момент заготівельні операції, вони у нас були вже готові. А на дворі, ви ж бачили, захищений мангал. Так. Що з них тільки спереду можна підійти. Все це кругом було закрито для термоприготування. Нарізки такої практично майже не було. Там десь посолити, поперчити, це задоволення їм віддавав, десь щось так з старшим можна було попробувати перевернути овочі, гриль,
Ну, але так, тому що, але це під наглядом все, звичайно. Але це дозволені відстані і безпосередній контроль за цим. Але дітям приємно навіть найменшу якусь операцію зробити, так? Або там якась занести готову тарілку, ще там щось. І вони вже долучені до справи. Так. Це момент довіри, розумієте, їм довіряють. Так, вони на рівні з дорослими. Вони завжди хочуть, знаєте, намагаються бути дорослими, видають себе за них. А тут їм доручили, їм навіть ці діти, які залишилися в нас в закладі, вони так, може, десь і були ображені, що не змогли всіх взяти дітей, тому що ці виходять такі, значить, особливі, тому що їм от довірили таку місію для директора приготувати. А цих залишили. Ну, ми, правда, це все вирішили, владнали. Ми їм теж, до речі, накрили стіл такий святковий. Шашликом? Ні, на жаль, ні, але майже. Давайте ми подивимось відео, пригадаємо, як відбулась зустріч ваша, як ви домовилися, які страви готувати. Увага на екран. Так, будемо разом готувати. Сяємо це, так? Добренько. Так що прошу, заходимо до нас. Дякую. Прошу. Пане Юра, а що це за картини? Ну, це не тільки картини, це більше частина лишень нагород, досягнень, які досягнуло підприємство в своїй діяльності. Меценатська діяльність, є частина рекордів, такі маленькі, то кажуть, відзнаки нашої праці. І одночасно мені прийшла така гадка, що я вже знаю, що ми можемо приготувати вашому Володимиру Степановичу. Цікаво. Підприємство було організатором такого найбільшого рекорду шашлик на мангалі довжиною більше як 210 метрів на одному шампурі. А до м'яса потрібно ще багато овочів дати. Ми, якщо вже будемо на грилі робити, то ми вже зробимо овочі-гриль. Ігор Степанович, ми бачимо, що там і рекордів у вас багато. Чому вибір впав саме на шашлик? Розумієте, діти, зразу стояло питання, щоб зробити таке, що вони можуть робити, і таке, щоб їм було ненадокучливо. Бо ж не будемо, можемо зробити там якусь кашу, чи там якийсь борщ, чи суп, чи там. Так, але ж це дітям не буде цікаво. А шашлик, бо ж виїжджають на природу, так? Шашлик, там десь приїхали ще щось. Для компанії, так, для шашлик, так? Відповідно. І тут якраз так попало, а там ще хтось дітей так, ну, читали. Вони ж, то що не все передала камера, вони ж стояли і так вичитували. І так один другому шашлик. Це не таке, знаєте, можна таке зомбування, таке легеньке йшло одночасно. Відчули. А з другої сторони, я ставлю зразу питання, як це зорганізувати. Тому що я подивився, що це діти різного віку. І їх багато. І не знаю, які мають навики, розумієте, до чого можна, чи можна дати йому ніж в руки, чи не можна, чи там ще щось. Тут багато таких чинників. І так думаю, що ж ти? Ось з цим ми справимося. У нас є все це готове, у нас є наперед заготоване м'ясо, у нас шашлик готується дуже хороший, бо у нас йде тільки вирізка, це внутрішній спинний м'яс свинячий, це називається солодке м'ясо, м'ясо м'ясника, бо його легко вирізати. І воно дуже дієтичне, воно практично без жиру, воно і досить швидко готується, і воно дуже ніжне. Так що воно має таких багато таких чинників, що тут дуже легко приготувати. Це практично майже без таких аж великого авантюризму воно це все готується. І овочі гриль трошки там більше, там все. Але там вже був такий елемент, що можна було десь доручити дітям перевернути, там посолити, поперчити. Там. От як саме готували діти? Чи вдалося? Чи сподобалась страва Володимиру Степановичу? Ми подивимося після короткої паузи. Дочекайтеся.
Вітаю, ви дивитесь пост-шоу «Реаліті. Смачний сюрприз». В нашій студії учасники проєкту. І ми вже стільки вражень ми поділилися. Я вже сама захотіла того шашлику, про який йшла мова. Розкажіть, як діти відреагували на те, що ви запропонували їм зніматися в програмі, приготувати смачний сюрприз для директора? Вони спочатку насправді злякалися трішки, тому що так, вони, для них це була несподіванка. І я їм так мусила докладно все розказати. Для чого це? Що це має бути ми з вами? Таку маємо таємницю, нікому про неї не можемо розповісти взагалі. І наскільки вони хвилювалися тому, насправді, що вони думали, що вони самі це будуть готувати. Я кажу, ми будемо під чутким керівництвом, не хвилюйтеся. Ми самі. Але для них насправді це були такі емоції. Спочатку вони дещо злякалися, насправді. Але коли я вже з ними порозмовляла, їх переконала, заспокоїла, тоді вже в них вселилося таке відчуття, нас покажуть по телевізору. Це ж настільки престижно, це ж так гарно. От, так що вони з радістю, вони справді з радістю задоволені. Хто знав про сюрприз? Я так розумію, що ви не всім діткам казали, бо справді дитина якась могла сказати, проговоритися, це вслідкувати дуже важко. Хто знав про сюрприз? Відверто кажучи, от старші діти, вони знали всі. Менше діток я вже їм по дорозі, це коли ми вже їхали в таксі в ресторан, я вже їм це розказувала, що це буде, яке це буде. Вони так дивилися на мене такими загадковими очима, думаю, що це Наталя Теодорівна їм тут таке розказує, не зрозуміло, куди їх везе. Але коли ми вже приїхали, власне, у заклад, вони розслабилися, вони зрозуміли, що там комфортно, там був майданчик для них, вони могли собі погратися, вони могли собі відпочити. І коли тут навіть якісь були такі організаційні моменти, питання, вони себе дуже комфортно там почували, насправді. А ще були, знаєте, такі щасливі, коли це вони зрозуміли, що це вони ще будуть разом це все споживати. Це ж взагалі супер. В принципі, тому шашлик і така влучно вибрана так, страва, так, тому що кожен міг покуштувати. Так, дякую, що знав про цей проект Володимир Степанович? Я знаю, ну ви вже розповідали, що це ми брали інтерв'ю у вас зранку, так, неначе це соціальний проект, але розкажіть детальніше, що ви знали? Я тільки думав, що це соціальний проект. І про подарунок смачний я взагалі не уявляв, не знав і не було проявів того, що щось далі буде. Це було для мене зненацька. Але коли я вже зайшов туди і побачив, що приготовлено, ще скажу, що я сам готую їсти. І загалом з чоловіками я люблю поділитися, але таких чоловіків значно мало, що самі і знають, як приготовити, відрізнити страву, що там не так зроблено, говорять, які там погана чи хороша кухня. А тут, коли для мене те, що я люблю робити, готовити, а тут приготовив хтось сторонній. І це ж діти. Ну, було надзвичайно приємно. І хочу додати, те, що діти приготовили, ну, під керівництвом шеф-кухарі, воно було дуже смачно. Дуже. І цей шашлик я теж готую. Є. Ну, в мене такий не виходить. Ігор Степанович, це майстер-клас. Ми завжди всі раді себе бачити. Треба, значить, ще раз ходити в рандеву, скуштувати шашлик, знаєте, розпробувати ті ж там таємні інгредієнти. Ви знаєте, коли мені позвонила журналіст, і коли вона запропонувала оцю ідею, і так воно все гарно, я думаю, ну, це ж, напевно, десь теж на такому, знаєте, інтуїтивному рівні, тому що, власне, ну, смачний сюрприз, а ми знаємо любов до приготування нашого керівника, ми знаємо, що він це любить, що він іноді нам на роботі, знаєте, розказується з таким захопленням, з таким смаком, таке враження, що ми цю страву маємо перед собою. Я думаю, це насправді так просто, що інший, напевно, сюрприз не мав би такої доцільності, такої влучності, як, власне, оцей сюрприз, який ми постаралися зробити. Я зрозуміла, що ідея вам сподобалась, так? Так. Ігорю Степановичу, а як ви відреагували, коли вперше до вас зателефонували і запропонували ось такий сюрприз, долучитися до такого заходу? Нормально. Що спонукало вас все-таки погодитись на зйомку? В першу чергу допомогти і допомогти дітям. Це нормально. Це не то, що це для мене так... Заведено. Це натурально. Ми приймаємо багатьох
соціальних проєктах, і не тільки, то кажуть, від себе особисто, або навіть громадські організації, Ліга підприємців, Українська справа. І у нас багато таких соціальних проєктів, ну і ми стараємося допомагати, а тут ще й вони будуть задіяні самі, то чому ж би не допомогти дітям і десь не долучити їх до такого якоїсь нормальної. Це добра річ, і вони потім в процесі будуть знати, що робити з тим м'ясом, з тими овочами, як можна і в подальшому їх приготувати, щоб вони не думали, тому що, розумієте, я не тільки знайомий з кухнею, бо я сам у світі інженер, Львівська політехніка. Для мене зразу виступає більш такий глобальний механізм, вся технологія пропрацьовується зразу, які потрібні, кажуть, засоби, база і тому подібне, все, що потрібно. І тут питання, які проблеми, зробимо. Все для цього є. А як справлялися дітки? Давайте ми пригадаємо, дивимося на екран. Тепер залишився така один штрих маленький, так? Тримай. Тоже тримай. І скільки маєш сили, будеш тиснути, але сюди. Витискати сік до цибулі. Це ми зараз те, що маринуємо нашу цибульку. Супер. Сильніше, в тебе ж є сила, сильніше. Так, так, сильно тисни, молодець. Чому ми видавлюємо сік на цибульку? Що вона робить? Який це ефект від соку? Знімає ту надмірну агресивність, яку має цибуля. Але її не псує, а ще більше додає соку лимона, тому що цибуля, вона багато має ефірних масел. Взагалі це один із афродизіаків. Хто їсть цибулю, часники, він не знає дороги до лікарів. Тобто смак цибулі буде м'якший, так? Так, він не буде такий агресивний, тоді ми ще підсолимо, трошки підперчимо, олійки дамо, щоб пом'якшити, але... Напевно, достатньо. Витиснули, так? Добре. А прокоментуйте побачене, чи пригадуєте, як це було, чи використовували вдома такі лайфхаки з цибулею, Наталю? Ви знаєте, насправді в мене теж, я можу похвалитися, мені пощастило як жінці, тому що мій чоловік теж дуже смачно готує. І я першим ділом, що прийшла після цих зйомок, я йому це все переказала. Якщо потрібно, за чим? Я кажу, обов'язково потрібно спробувати. Пробували? Так, пробували. Все вийшло? Так, все вийшло. Навіть може і смачніше, тому що вже тут, знаєте, більше прикладали любові, такої, знаєте, зусиль, так, тому що, власне, там все одно було якесь таке хвилювання, хоча от саме я переглянула цей сюжет і так собі десь подумки подумала, що під час от зйомок вже наставав такий момент, що ти втрачаєш оцю реальність, що тебе знімають, що ти десь, знаєте, тому що настільки вживаєшся в сам процес, настільки справді цікаво, що ти забуваєш живеш про ті камери. Насправді, так. Ти тут і зараз і готуєш, і це надзвичайно приємно. У вас є якісь свої секрети, коли ви вдома готуєте на кухні? Я люблю експериментувати. Ну, завжди, щоб мої страви, які я готую, люблять діти. Але повторювати не потрібно. Вони люблять і необхідно щось, якусь ізюмінку завжди в кожну страву вносити. Ну, діти не отримали, ми дивилися сюжет цибулі, ну, загалом мої не люблять їсти цибулю. Я мушу її так заховати, щоб вони її не побачили, але щоб смак цибулі, він необхідний в любій страві. Але якщо вони побачать, не будуть. І тому деякі хитрощі треба приходиться їх робити. Так, так. Ну і загалом ті страви я готую, що діти з задоволенням їдять, що їм подобається. Ну, наприклад, це якісь страви? Ну, дивіться, саме простіше, вони дуже люблять жарену картоплю. Це залюбки. Цибулю ховаю. Ну, я знаю, коли її є, що вона була непомітна. Потім є тушену капусту, вони люблять. М'ясо приготовлене різним. Потім я привчив її їсти фасолю. А вони фасолю не їдять варену і цілу, а необхідно я роблю з фасолі пюре. І вони вже не знають там і перцю, і цибулі, і все, і вони залюбки його їдять. Потім соління, от такі раніше вони їли, любили маринований огірок і помідор, зараз перейшли тільки на квашені огірки.
Але їх це було є наші кваші нью-йорки, ми їх не купляємо. І загалом є, виходить, що ось всією сім'єю ми сідаємо тільки вечеряти. Бо зранку діти в школу, ми на роботу, а завжди святкова вечеря, виходить, і на вихідні. То я можу казати, що на цілий день не готовиться, але вечором, коли прийшли всі додому, і смачно хочеться поїстися. Але вони... в сімейному колі. В сімейному колі, так. Ігор Степанович, які у вас є улюблені страви? Чи взагалі вони є? Чи що використовуєте, чи що готуєте вдома? Вже не в робочій обстановці. Ну, я б не надав такого аж дуже великого значення. Я особисто люблю все, але до мене прибігає там внучка. І там, дідусь, що ми зробимо? І кажу, яйця пашот. Я зараз, ну але ж, мені, це майже 8 років, це зразу. Я вас переб'ю, але мені ніколи не вдавалося зробити це яйця пашот. Це буквально тільки властиво чоловікам його. Розкрийте секрет, як правильно його зробити, так, щоб воно там не розплилося, і щоб воно вийшло, як має бути. Не пошкодуйте води, підсоліть, трішки оцту. Ага. І добре закрутити. Ви собі в якусь невеличке горнятко вибили яйце, подивилися, щоб там не впала така шкарлупа. Ага. І заодно ви подивилися, що воно нормальне, так, не попсуте і тому подібне. І тоді легенько, коли вже вода добре закручена, так, і тоді ви вливаєте легесенько. Легенько вилив, воно якраз жовток посередині, білок кругом закрутиться і... І потім ложкою акуратно. Шумівкою такою краще, ага. Чуть більшою, зручною, щоб ви взяли, виставили. А можна і по-різному робити, можна взяти лійку чи ще щось, в лійку поставили плівку і в ту плівочку вибили, зав'язали і закинули в воду. Це в такий випадок, коли потрібно зробити на багато людей, розумієте, що ви зразу готуєте і можете поставити іншу воду, теплу, так, градусів на 40-45, воно вже практично не буде доготовитися, тобто деструкція білка вже не буде продовжуватись, а ви вже туди поставили і воно вже там зберігається, щоб на подачі. Ну, тут є такі вже свої тонкощі, технологічні, де можна. Ну, дуже цікаво, треба попробувати і приготувати шашлик. А оцю цибулю, її можна використовувати так з лимонним соком у так, інші страви? Чи ну, звичайно, от, наприклад, звична оселедець, так? Як оселедець без цибулі? Він добре промаринований, тому і цибуля, ви зауважили, що діти їли цибулю. Тож, що каже, не їдять. Так. Ну, не може бути. Вони її вживали. Ну, звичайно, вживали. Вони собі так старалися, тиснули той лимон. Так, так, ми ще порізали трошки зелені туди. Все, ну, то ж воно було, вони її перемішали, трусили, там, кай, старалися, ну, тому що там труси більше. Тому що воно закрите, там, кай, нічого не станеться, ну, контейнер добре закритий. Вони трусили, потрусили, другий прийшов, я теж хочу, ну, теж потрусив. І... Але воно смачно, розумієте, тому що цибуля має багато глюкозидів, цукри, там, то, що ефірні, там є свої, але всю цю таку міцність лимон кислий, так? Але ви візьміть, дехто бере, подає лимон і посипає цукром. Так. Ви підсилюєте кислоту, а ви посоліть. І я ще навіть трошки перчику дайте. Дуже смачно солений. Ви практично сіль перебиває кислоту, так? Вона трошки дезактивує ніби, тому що потім це для акцепторів зовсім інше сприйняття. І це корисно. Скільки більше. Ми вже сьогодні дізналися цікавинок багато про кухню. Мені цікаво ще, Наталю, чи хвилювалися ви за реакцією Володимира Степановича? Чи діти хвилювалися? От вже приготували ті страви. Ви розумієте, що прийде скоро той момент, коли карти всі відкриють. І Володимир Степанович дізнається, що ви готували для нього сюрприз. Так, насправді діти, знаєте, за що хвилювалися найбільше? За те, щоб все склалося з часом. Тому що, ну, насправді така робота, що ми
Тому ти от сьогодні зараз Володимир Степанович є на роботі, але йому терміново за 5 хвилин треба кудись йти в ту чи іншу установу. От, і ми найбільше хвилювалися за те, щоб все зійшлося, все, знаєте, склалося як пазли з часом, щоб він насправді, щоб цей ефект такої несподіванки, сюрпризу вдався. Ми переживали за те, щоб він з часом все до нас прийшов, тому я, де, знаєте, на відстані тримала його завжди. Як у вас справи? Куди ви там? Чи поспішаєте кудись? Чи ви маєте йти в службу справах дітей обласну? А крім того, я ще коліжанку на роботі попросила, вона мені координатором була кожен його крок. Я кажу, ви мені кажіть, куди він це йде? Це ціла схема. Так, розумієте, щоб це все втримати в тонусі, знаєте, щоб не зірвалося оця вся наша. Чи підозрювали ви, що от навколо вас якийсь такий таємний план, схеми використовують? Чи ви зауважили, що щось не так? Так зробили, що я нічого не підозрював. Я сильний конспіратор, виявляється. Так, коли було телебачення. Це ж бо жінки. Коли відзняли сюжети в закладі, і я вже думаю, ну, вже звільнився, знаєте, і я думаю, так, все, цю справу вирішено, є телебачення, вже десь там щось з дітками походять, і вже, ну, все-таки є, ну, теж, ну, не кожного дня ми в студії виступаємо, і зрозуміло, є десь хвилювання. І я вже з закладу і думаю, слава Богу, все, телебачення вже свою справу зробило, треба займатися іншим. Я навіть в думці, що десь кудись поїдуть, знімати будуть. Ну, вміють. Я оцінив своїх працівників, знаєте, що можуть працювати, навіть таємно, знаєте, так, я не догадаюся. Наскільки я, знаєте, завжди кажу, що ви коли заходите в заклад всіх працівників, я бачу ваш настрій, як ви себе ведете, як ви сьогодні будете працювати. Ну, не все я знаю, не все, знаєте. Точно. Давайте тоді поглянемо якраз той момент, коли ви увійшли в заклад. Володимир Степанович, тут виникли такі обставини і просять вас приїхати, ну, на хвилин 15-20. Чи зможете ви зараз під'їхати до ресторану «Рандеву»? Дуже добре, добре, ми вас чекаємо. Добре. Все, Володимир Степанович їде. Ура! Володимир Степанович, ми вас вітаємо, а зараз розкажемо, з чим, так? Дорогий наш Володимир Степанович, ви думаєте, що зранку телебачення, переживання – це все даремно? Ні, ми насправді з дітьми готували вам сюрприз. Це дуже несподівано, надіюся, для вас. Несподівано. Так? І ми, власне, з дітьми і з шефом, кухарем цього закладу, приготували для вас такі смачні страви, які ви зараз разом з нами скуштуєте. Дякую. Ну, ми вирішили з дітьми, що ви насправді в нас цього заслуговуєте, і з великою любов'ю було це приготовлено, з великою вдячністю за вашу працю, про яку ви дбаєте про дітей. Не потрібно плакати, Володимир Степанович, це ж радість. Правда? Я вам дякую, мої маленькі. Ну і ви, мої самі менші, хороші. Запрошуємо вас за стіл. Справді, близько живу, так хочу їсти, але думаю, все-таки їде чекають, біжу. А тут, як бачите, от мрії збувають. Бачите, як? Я бачу, ми всі вже сльози витираємо, бо так хвилююче. Пригадайте ті емоції. Я так думаю, що ви і зараз їх пережили. Ну, бачите, це були сльози радості. Десь є. Ну, це був подарунок. Знаєте, щасливий подарунок. І я вдячний першій телеканалу і Наталі Тодорівні за те, що вона мене обхитрила. Я думаю... Дякую мені, що за це ніколи не дякували. А ця хитрість була така приємна. Догане не буде. Ні. Ні, насправді, знаєте, коли людина працює десь таких сьогоденні, турботах, завжди вирішує такі насправді важливі справи для дітей, і десь втрачається відчуття оцієї радості в простих речах, в елементарних, знаєте, якихось словах подяки і так далі. І тому насправді це телешоу зробило такий великий вчинок, тому що, як правило, ми працюємо з такою категорією дітей, з такими сім'ями, де ми віддаємо. І, власне, ніколи не чекаємо замін нічого, тому що розуміємо, яку справу робимо і що ми для дітей робимо. Але тут хотілося розуміти і віддати щось, щоб людина теж себе, власне, Володимир Степанович, теж себе почував комфортно, що він його
цінують, його справа просто недаремна. І коли це діти, знаєте, виявляють таку повагу і любов, це незначно приємно. Ігорю Степановичу, а ви хвилювалися за реакцією нашого героя? Та якось було так. Чи сподобається страва, чи це вдасться? Я просто був впевнений в своїх силах, що все було під контролем, там не було нічого, що не могло не сподобатись. Кому можуть не сподобатись нормальний шашлик, нормальне м'ясо, кому може не сподобатися овочі, гриль? Ви як чоловік відчули чоловіка бажання, так? Що ну, не тільки... Чоловіки люблять м'ясо, і діти там більше. Так. Але я знаю, і що дітям ви... треба їсти м'ясо. Дехто там їх зараз, там хай вегетаріанство, ще там щось. Це обкрадання. Вегетаріанство може бути 18-20 років, там вже собі дуріти. Але не в дитячому. Але в недитячому. Має бути нормальне, збалансоване харчування. М'ясо мусить бути. Це велика кількість білків, амінокислот і тому подібне. Замінити практично немає чим. Я знаю, що ви ще зробили комплімент, ви вгостили солодкими такими сюрпризами вже від себе дітей, потішили їх, як вишенька на торті. І на кінець нашої програми... А це була п'яна вишня, так? Це був десерт. Десерт. Так, тірамісу десерт. А, ні, тут тірамісу було. Так. Що можете сказати на кінець нашої програми? Нашим героям, нашим глядачам, можливо, побажати їм, щоб брали участь в таких програмах, робили сюрпризи один одному? Ні, це дуже добре, розумієте, робити добро. Тому що карма, вона є. І вона тільки від того краще є. І чим більше робиш добро, добро повертається сторицею. Бо інколи дивишся на людину, там скаче якийсь дурник, так, робить якусь там дурницю. То краще подивись на нього і скажи, іди собі з Богом, Боже тобі віддасть те, що тобі це належить. Але кажуть, це от мені бабця завжди казала, добро вертається сторицею, сину. І постійно в мене це на думці воно є, що треба робити добро. Немає значення, в яким спосіб, розумієте? Але є добро, тому що зло повертається більшим, скоріше всього, що злом. Так? Якщо не тобі, то твоїм дітям, чи там для чого? Невже ми не любимо своїх дітей чи онуків, так? Бо кажуть, там кладе якогось коріна, там ще щось, так? Угу. Але так краще, щоб це добром їм повернулося. Так що робімо добро, робімо світ красивішим, прекраснішим, щоб у людей були чарівні посмішки. Ми українці, ми нація, звідки пішла цивілізація, стародавня цивілізація. Навіть кам'яна могила в нас на Україні, біля річки Молочної, біля Мелітополя, які кажуть 22 тисячі років до нашої ери. Це інтелектуальний пуп землі. Ми вам дуже дякуємо, що ви взяли участь в проєкті. Ми з вами ще зустрінемося, буде можливо ще поговорити, адже у нас попереду ще одне шоу, яке відбувалося у вас в закладі. Дякую, що прийшли до нас. Буквально декілька слів побажання. Наталя. Ну, я дуже-дуже вдячна насправді і за оці зйомки, і, власне, вам, пане Ігорю, тому що ми разом з дітьми щасливо лише одну людину, яка насправді цього заслуговує. І ці, напевно, емоції, які були подаровані нами усіма, які пережив Володимир Степанович, оцієї потрібності, оцієї, напевно, любові і, знаєте, ці емоції, які в серці і в душі, вони залишаються. Залишається на все життя. І ти напитуєшся оцією позитивною енергією, і тоді, напевно, більше з'являється сил працювати і допомагати. Я дякую всім учасникам цього процесу, що зробили для мене таку несподіванку, приємну, якої я взагалі не міг чекати і подумати. І їм хочу сказати, що я щасливий. Отже, напевно, смачний сюрприз нам вдався. А я щаслива, що справді здійснилось те, що ми задумали, що від того тільки користь. Робіть добро один одному і буде усім радість. З вами було пост-шоу «Смачний сюрприз». До зустрічі!